Вітаю в ефірі програма Української служби голосу Америки, студія Вашингтон. Я її ведучий Остап Яриш. Представники ООН України та Туреччини заявили, що надалі працюють задля експорту українського збіжжя, попри заяву Росії про припинення своєї участі в зерновій угоді. 31 жовтня з України вирушили 12 вантажних суден. До українських портів прямують ще 4. При цьому, за словами українського військового командування, Росія обстріляла цивільні буксири поблизу Очакова, які транспортували баржу зі збіжжям. Більше про це та про інші теми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка зараз приєднується до нашого ефіру. Юлі, вітаю. Отже, перше питання про реакцію Сполучених Штатів. Тут активно вітали підписання зернової угоди. Як в адміністрації США зараз коментують те, що Росія припинила в ній участь? Остапе, президент США Джо Байден називає це абсолютно обурливим, адже на це, як він говорить, немає зовсім причин. Держсекретар США Ентоні Блінкен говорить про те, що Росія продовжує використовувати їжу як зброю. Сполучені Штати, зокрема, сьогодні речник Державного департаменту Нед Прайс сказав, що Вашингтон закликає Росію абсолютно відновити свою повну участь у цій ініціативі, адже призупинення цієї угоди матиме негайні негативні наслідки для низки країн світу. Зараз, як він сказав, так виглядає, що Росія йде на таке групове покарання не лише українців, які вже страждають від російської війни, але й решти світу. Будь-які дії Росії, спрямовані на те, аби перешкодити життєво важливому експорту зерна, це фактично заява, що Кремлю байдуже, що люди по всьому світу мають платити більше за харчі або лишатися голодними. Ми бачимо, що Росія вдається до дій, які виглядають як колективне покарання українців. Це знову ж таки жорстко та іронічно в контексті війни, яку сама ж Росія і розпочала. Але призупинення Москвою участі в ініціативі рівносильне колективному покаранню решти світу, а особливо країн з низьким і середнім доходом, які так відчайдушно потребуються зерно. І до іншого, Росія знову завдала обстрілів по українських містах, і в Генштабі України, зокрема, заявили, що російські війська випустили по Україні 55 ракет, 45 із них вдалося збити. Як реагують на це на Заході? Остапе, сьогодні речник Державного департаменту Нед Прайс сказав, що Росія продовжує свою тактику, і так виглядає, що навмисно знущається над українцями, над цивільним населенням. Андерс Аслун, це американський експерт, сказав, що Путін риє собі ще глибшу яму, адже кожного разу, коли він іде на ще більші воєнні злочини, це викликає менше бажання у західних країн навіть розмовляти із таким, як він сказав, варваром. А від естонського міністра закордонних справ ми почули заклики до того, що, звісно, українці збили переважно більшість цих ракет від Росії, яка летіла, однак цього недостатньо. Деякі з них все одно пролетіли. Тому він сказав, Захід має робити більше, щоб у України було більше систем протиповітряної оборони. Щодо ППО, теж хочу, Юлі, запитати. Зараз Україна наголошує, що критично важливими саме системи протиповітряної оборони для захисту від атак. Які саме спроможності українця можна очікувати найближчим часом? І яке ще озброєння, за словами експертів, зараз є теж необхідним? Так, Остапе, зараз очікується поставка перших двох систем NASAMS від Сполучених Штатів. Про це сказав Ллойд Остін, очільник Пентагону. Він сказав, що варто очікувати доставки цих систем вже на початку листопада. Однак американські експерти також звертають увагу на те, що попри те, що ППО є першочерговим завданням, щоб захистити українські міста, українці також потребують більше артилерії, більше далекобійної артилерії і також танків, щодо яких поки що немає рішення, чи відправляти їх, чи ні. Йдеться, зокрема, про Абрамси та Леопарди від Німеччини. Зокрема, про це розказав нашим колегам в інтерв'ю Бен Годжес. Це колишній американський генерал, а зараз військовий аналітик. Тому, знову ж таки, є заклики до більшого озброєння і не лише системами протиповітряної оборони. Звісно, Юлю, будемо стежити за тим, як ця ситуація буде розвиватися далі, як на такі заклики, в тому числі, реагуватимуть у Конгрес і в адміністрації Сполучених Штатів. Дякую тобі за твій аналіз. Нагадаю, з нами була на зв'язку Юлія Ярмоленко. Ми ж на цьому будемо прощатися. Дякую, що були з нами і до зустрічі.